Шановні українці, я звертаюсь до вас як до нації людей, нації, яка потерпала від лиха дуже багато сторіч, як від нації, яка завжди заявляла на весь світ, всім своїм сусідям, що ви є незалежними, свободними людьми. І цей дух свободи, цей дух незалежності завжди намагалися знищити ті, хто завжди дивився на територію України, на українське багатство, як на об'єкт пограбунку, як на об'єкт пограбування, загарбництва. І для того, щоб це робити, їм треба було зламати дух українців. Їм треба було зламати дух українського населення. Їм треба було зламати волю до спротиву. І в останні роки те, що ми бачимо, що не тільки якісь закордонні чужинці прийшли грабувати Україну, а в них навчилися навіть свої це робити і роблять це також. Ми бачимо багато несправедливості, ми бачимо багато лиха. Ми можемо дуже багато про це розмовляти, розводити філософію, чому саме так. І всі все одно погодяться з тим, що саме це лихо, воно постійно з нами. Постійно якась ця нещасна доля, постійно треба чомусь плакати, треба постійно жалітися на те, що щось відбувається не так. Розібратися в цьому дуже просто. Люди, у яких є якісь дуже погані наміри відносно вашої долі, відносно того багатства, яке належить вам, відносно того свободи, досягнення щастя, яке належить вам, ці люди, вони використовують будь-які засоби для цього. І цим людям, їм все одно ваше прагнення, ваше бажання. Ці люди є злочинцями. Всіми злочинцями нам треба щось робити. Всі питають, що робити. Всі готуються до яких дій. Всі кажуть про якісь радикальні засоби боротьби і все таке інше. Але нічого це працювати не буде, якщо для цього не підвести легальну основу. Нічого працювати не буде. Тому що будь-які намагання внутри цієї системи побудувати і посадити якісь ростки нових цих зелених рослин, це все буде знищено. Бо ці люди контролюють монополію на насильство в цій державі. І ці люди приватизували державні повноваження, надані їм народом, вони їх приватизували. Вони їх використовують лише на свої приватні цілі. І народ втрачає. Кожного разу народ іде на вибори, кожного разу український народ сподівається на те, що все буде добре. Да? Бізнесмен, поліцейський, працівник, фермер, всі сподіваються, що ну, цей прийде, новий якийсь керівник, і нарешті наступлять якісь нове життя, нові правила, і ми обретемо свою гідність. Цього нічого не станеться, тому що Україну захопили олігархат, і цей олігархат продовжує контролювати всі аспекти політичного життя і всі гілки влади. Існують три гілки влади – законодавча, виконавча і судова. Законодавча – це є парламент України. Він повністю корумпований. Я не думаю, що у когось знайдуться якісь аргументи, хто може довести, що він є дієздатним. Він не є дієздатним. Ми бачимо постійно порушення Конституції, порушення регламенту роботи парламенту, що є порушенням Конституції також. Це є злочином. Ми бачимо постійно, що якісь змови, якісь таємні переговори закулісні і все таке інше. Це не так, як повинен працювати справжній, прозорий парламент, який демонструє волю народу, волю тих, хто обрав своїх представників для того, щоб керувати своїм життям, для того, щоб керувати своїм шляхом для досягнення щастя. Ця гілка влади приватизована. Виконавча гілка влади – це є президент, це є прокуратура, це є слідчі органи, це є силові органи. Всі ці
Вся ця гілка є приватизованою. Президентом став один з олігархів. Він лише з команди цих людей. В нього з ними свої якісь незрозумілі відношення. Він постійно плутає державний і свій приватний інтерес. Він бреше, він порушує Конституцію, він не позбавляється тих статків, тих бізнесів, які він не має права мати за будь-якою демократичною конституцією в будь-якій країні. Ця людина не є щирою, не є чесною. І результат його діяльності, результат його всі люди відчувають на собі. В вашому повсякденному житті ви відчуваєте результат діяльності цієї людини. Прокуратура повністю корумпована. Прокурори їздять на дорогущих автівках, які вони оформлюють на своїх родичів. Слідчі органи повністю, хто занесе або хто по телефону позвонить і що скаже, так вони це слідство викручують. Це не є нормальною природньою функцією слідчих органів виконавчої гілки влади. На що здатня поліція і Нацгвардія продемонстрував Беркут в 13-14 році. І ті, хто вважає, що щось дуже сильно змінилося, воно не змінилося. Вони лише боялися народного гніву. І коли вони не бачать проявів народного гніву, вони починають повертатися і реставрувати саме той державний устрій, який їх дуже сильно задовольняє. Але ми маємо ситуацію, коли маленьку групу людей, так званих вибраних, все задовольняє, а більшість населення це не задовольняє. Багато людей їде за кордон, багато людей залишає свою неньку. Тобто до пограбунку матеріального ще є пограбунок моральний, інтелектуальний. Ці люди залишають Україну і їдуть, і вони вже є частиною політики або економіки, або навіть збройних сил зовсім інших держав. Цей процес треба зупинити. Всі розуміють, що країна йде до краху. Можна будь-скільки робити якісь косметичні заяви або казати, що все нормально. Але цього, ви знаєте, що не станеться. Країна йде до краху насамперед економічного. Тому що ті реформи, ті якісь нові підприємства, які з'являються, і якийсь маленький, дуже маленький відсоток зросту економіки навіть не може наздогнати відсоток деевалюації долара. Не може його навіть наздогнати. Економіка тримається штучно за допомогою траншів зарубіжних країн. В Україні існує дві економіки. Одна, навіть більша частина, є тіньовою. І ви все це прекрасно знаєте. Тіньова економіка, вона може тим, хто працює, робить гроші, може вона ще може їх влаштовувати, але ця тіньова економіка б'є по самим незабезпеченим слоям населення. Саме маленькі діти та люди похилого віку, вони страждають від цього, тому що бюджет держави не получає цих коштів і не направляє, ну, відповідно, пропорційно, не відправляє достатньо коштів для того, щоб люди отримали хоча б будь-яку більш-менш пенсію, яка може відповідати сучасному рівню життя. 40% населення України за межею бідності. Ще більше, якщо ми візьмемо економічну межу бідності, наприклад, Сполучених Штатів або Європи. Бізнесмени всі пристосувалися якось виживати. І це виживання обов'язково включає в собі якусь тіньову діяльність. Хабарі, відкати, якісь схеми. Розумієте? Це все неправильно. І всі знають, що це неправильно. Всі знають, що це треба змінювати. Але як це змінювати? Сподіватися на те, що олігархи самі це змінять, це просто безглуздо. Сподіватися на те, що ми змусимо, ми просто вийдемо на мирний марш і змусимо їх це зробити, це безглуздя. Це безглуздя продовжується вже з часів помаранчевої революції, або навіть раніше. І це безглуздя, результат каже сам за себе. Що б ми не намагалися зробити, воно все одно повертається туди, звідки воно почалося. Єдиним засобом, дієвим засобом, це є засіб, який може продемонструвати силу. Справжню силу, не просто силу громади. Ні, справжню силу. Ці органи державні, які є корумповані, які є приватизовані, які більш не відповідають волі народу, які більш не збираються нести якийсь звіт народу України, ці державні органи, їх потрібно позбавити монополії на насильство.
таку дію може зробити лише альтернативне законодавче зібрання народу України. Таким альтернативою для продажної, повністю корумпованої Верховної Ради України є перший національний український конгрес. Його треба зібрати за кордоном, тому що дуже багато на ньому буде свідків. Свідків корумпованості влади, свідків того, як деякі органи владні є по всім категоріям злочинними організаціями, де не просто якась окрема особа робить злочин. Таке може відбутися де угодно у світі. Ні, коли вся організація повністю заточена на те, щоб людину позбавити права на життя, права на здоров'я, права на власність, права на гідність. Ці свідки повинні бути на цьому конгресі. Багато з них були вимушені залишити терени України, їх життю, життю і здоров'ю їх близьких, дітей, жінок загрожувала небезпека. Вони зараз по всьому світу. Ми повинні їх запросити. Ми повинні запросити людей, які є свідками подій на Майдані, які можуть свідчити про те, як державні органи, саме державні органи, як ця державна система використовувала державні органи проти волі народу України для того, щоб робити страшні злочини. Ми повинні знайти свідків, які можуть щось засвідчити щодо викрадання більш ніж 130 людей з Майдану, яких вбили, закатували подалі від чужих очей, щоб суспільство це не бачило. Ці люди всі не покарані. Покарання немає. Цим ніхто. Як би вам не подобались якісь так звані реформи, який би в вас не був оптимізм, але цього факту, факту того, що ніхто не покаран, злочини не розслідувані, ніхто не може це заперечити. Нам треба створити паралельні органи влади. Нам треба створити функційний дієвий механізм. Саме перший Національний український конгрес є засобом, методом, тим, тою якоюсь чарівною формулою, яку всі так чекали. Бо Конгрес у вигляді представників різних політичних напрямків, різних територіальних одиниць України, різних слоїв населення може виразити свою волю і при цьому не порушуючи Конституцію України. Конституції України декілька статей присвячена тому, що народ може виконувати своє право на владу не лише через і за допомогою державних органів України, а також прямими діями народовладдя. Перший Національний український конгрес є такою дією. Чому за кордоном? Тому що, я думаю, це повинно бути зрозуміло, що активістів цього конгресу, свідків злочинів, злочинних організацій цього конгресу, до них буде застосовані нелегальні злочинні методи тиску, або навіть фізичного усунення. Конгрес повинен розглянути декілька питань. Одне з питань, яке буде розглядати Конгрес, це питання про злочинність органів влади, про їх дисфункційність, про необхідність створення, саме створення паралельних структур. Це обов'язково треба зробити. Це треба зробити на тому, що є для цього причини. Нам треба розглянути діяльність державних структур за останні 10-15 років і знайти ознаки того, що перетворили державні структури, які повинні працювати на народ України, що їх перетворили просто на якісь приватні, абсолютно керовані якимись людьми, які узурпують владу, може, не по всій країні, а як мінімум в своєму державному підприємстві, повністю узурпують. І коли вони складають в себе команду людей, то це має ознаки злочинного угрупування. Ми повинні почути свідків, ми повинні проаналізувати цю ситуацію і прийти до висновку. Якщо ми приходимо до висновку, що ми маємо справу з злочинними організаціями, то всім зрозуміло, по всьому світові на Конгресі будуть обов'язково засоби масової інформації демократичних країн. Всім зрозуміло, що якщо ці організації є злочинними, то народ України має право захищатися. Народ України має право на альтернативу. Народ України має право на те, щоб революція гідності дійшла до свого логічного закінчення. Також паралельно на цьому конгресі ми повинні обов'язково розглядати і робити дебати, і робити конкурси, і робити тури
для того, щоб нам з'ясувати, хто ж з наших лав найбільш достойний на кандидатуру єдиного народного кандидата в президенти України. Ми повинні продовжувати використовувати, на жаль, ту легальну систему, яка зараз існує. Ми не можемо взяти і все зруйнувати в одну секунду і побудувати якесь чудо-місце на цьому місці. Ні, цього не станеться. Нам треба використовувати можливість обрати свого кандидата, народного кандидата в президенти, на посаду президента України. Нам треба розбити це коло, в якому олігархи ставлять своїх ляльок або навіть самі займають цю посаду. Рік після року, вибори після виборів. Кожного разу. Ця карусель ніколи не закінчиться. Нам треба всім зібратися разом. Нам треба знайти таку людину. Як знаходиться така людина? На конгрес територіальної громади, громадське об'єднання, політичні організації повинні вести свого кандидата. Кожна делегація повинна дати заявку на кандидата в єдиного кандидата народного президента України, і ми будемо їх усіх включати в цей конкурс. І ми повинні, може, з 20-30 людей, вислухаючи їх програми і пропозиції, розглядаючи їх резюме, розглядаючи їх біографію, слухаючи, задаючи їм дуже незручні питання і вислуховуючи відповіді на ці запитання, ми повинні на протязі роботи Конгресу паралельно прийти до єдиного кандидата. Тому прошу всі організації, які мають будь-які амбіції провладні, які мають амбіції прийти в владу в Україні і зробити цю Україну сучасною державою, будь ласка, ви повинні приймати участь в цьому Конгресі. Відносно всіх інших, будь ласка, поширюйте інформацію, розмовляйте з людьми. Багато з вас готові взятися до зброї. Багато з вас готові вступити в боротьбу. Багато з вас знають, що таке несправедливість і хочуть, щоб була справедливість. Багато з людей, які працюють в СБУ, в поліції, в інших містах, прекрасно відчувають на собі ці недоліки цієї системи. І бачать, прекрасно бачать, куди це все йде. Вони чують ці злочинні накази. Вони бачать цю тіньову діяльність за ширмою офіційної діяльності цих правоохоронних органів. Будь ласка, ми хочемо побудувати просто сучасне суспільство, заможнє суспільство, суспільство щасливих людей. Так будуть якісь незадоволені, так будуть якісь люди, які будуть все одно за межою бідності. Ну, нехай це буде не за того, що в них нема шансів, а нехай це буде лише завдяки їх власним лінощам. Давайте побудуємо таке суспільство. Тому просимо вас приймати участь в цьому всьому. Якщо ви не можете, якщо вам державна посада не дозволяє чогось робити, як мінімум, не заважайте, як мінімум, саботуйте злочинні вказівки. Викривайте правду, доносьте правду до людей. Використовуйте, я не знаю, якісь анонімні, якщо ви не можете, якщо ви боїтеся, якісь анонімні імена, назви. І розказуйте, що відбувається. Розкажіть, як на ваш телеканал приходять і кажуть, кого випускати в ефір, кого не випускати. Розкажіть, як вам прийшли і змушують писати статтю проти цього конгресу, змушують писати статтю про організаторів цього конгресу, про якусь руку Москви і все таке інше. Всі ці інструменти, які вони використовують лише для одного, для легальності вашого пограбунку. Вас грабують, прикриваючись Конституцією України. Вас грабують всіх, всіх безвиключно. Працівників правоохоронних органів, бізнесменів, пересічних громадян. Вас всіх грабують, прикриваючись законами України, прикриваючись інструкціями і всім іншим. Вас просто грабують усіх, без винятку. І ті люди, які стоять на захисті цієї системи, вони роблять дуже велику помилку. Вони роблять дуже велику помилку. Завжди думайте про те, що, не дай Боже, якщо з вами щось станеться, і ви станете інвалідом. Як ця держава про вас потурбується? Який у вас буде соціальний захист? Які у вас будуть перспективи? Як вам буде забезпечена якась безтурботна старість? Подумайте про це. Якщо ви це собі уявити можете, тоді ви дуже добре будете розуміти, про що я кажу. Перший Національний український конгрес вислухає свідків. Це наш Нюрнберзький трибунал. Це наш Нюрнберзький трибунал українського народу. Він вислухає свідків. І він визначить, які організації в державі
ще мають статус легальних і відзвітних народу, а які вже повністю відійшли від своєї функції, для чого вони були придумані, для чого вони були створені, і повністю є лише інструментом пограбунку такої величезної нації. Ми обов'язково на цьому конгресі приймемо рішення про позбавлення цих державних структур монополії на насильство, тому що вони використовують це насильство не для захисту інтересів держави, не для захисту інтересів нації і окремо взятого громадянина. Ні, вони використовують це лише для своїх приватних, як правило, фінансових інтересів. Ми бачимо дуже багато, занадто багато прикладів, коли справжні злочинці або справжні агресори чи колаборанти агресора відпускаються безкарними. І коли людей карають, і дуже жорстоко карають, лише за те, що в них є альтернативний погляд розвитку держави, лише за те, що вони вказують на корупцію, лише за те, що вони переходять шлях якимсь тіньовим оборудкам. Це все цей конгрес повинен легально на весь світ, перед очами світової спільноти, покласти цьому кінець. І це буде лише перший крок. Ніхто не повинен очікувати, що наступного дня після Конгресу в Україні настане так зване світле майбутнє. Цього не станеться. Але Конгрес дасть нам легальні важелі для створення силових структур, які на першому етапі, можливо, будуть на нелегальному положенні, на таємному положенні, на конспіративному положенні. Нічого не поробиш. Такі реалії. Бо будь-який спротив, до якого ви закликаєте зробити відкрито, тобто піти чесно, з відкритим обличчям на цю владу, вони сховаються за колони космонавтів. Вони сховаються за колони тетушок в балаклавах. Вони сховаються за кийками та арматурою. Ви до них не дотягнетесь, а вас вони фізично знищать. Тому те, що я пропоную, є єдиним, на мій погляд, дієвим засобом здолати цю кривду, здолати цю темряву. І коли ми будемо намагатися зробити це як можна меншим насильством, ми всі цивілізовані люди, ми не є якимись кровожерливими тваринами, але першими пролили кров не ми, першими пролила кров ця влада, коли вбили і відрізали голову журналісту Гонгадзе. І покарання адекватного нема по сьогодні, а медалька героя це все ж таки неадекватна відповідь на те, що сталося. Кров пролили на Майдані. Пройшло вже 4 роки, але цю кров, вона ще, цей запах цієї крові ще в багатьох людях, ці сцени, вони перед очами. Нікого не покарано. Вони перші проляли кров. Так ви повинні, ті, хто вагається, ті, хто думає, що ні, це може щось не те, подумайте, як нам треба здійснити ці плани, як нам треба здобути це світле майбутнє. Кров'ю сотень найкращих представників, мужніх представників української нації, чи може дуже маленькою кров'ю, дуже окремих випадках, справжніх злочинців, справжніх катів та вбивць, людей, що катують людей поза стінками, за мурами, людей, що возять їх вбивати. Може це правильно? Може досить вже треба вже закінчити з практикою ганебною, вмирати за Україну. Давайте почнемо більш перспективну практику. Давайте почнемо практику вбивати за Україну. Нехай страждають і нехай будуть покарані злочинці. Чому повинні бути покарані? Чому повинні страждати чесні, принципові люди? Почалося ще з Гонгадзе і ще раніше. І зараз ми знаємо всі ці сенсаційні абсолютно справи щодо активістів, щодо небайдужих. Їх просто фізично знищують. І потім пояснюють це якісь, що це начебто битовуха якась, і щось таке, що ці державні структури і державні посадовці абсолютно не мають до цього ніякого значення. Але чомусь це стається з людьми, які вийшли на якісь тіньові оборудки, людьми, які вийшли на якісь потоки пограбування української нації. Чомусь цими людьми, саме ці люди, чомусь ці категорії дуже високого ризику для здоров'я та життя. Давайте з цим будемо закінчувати. І запам'ятайте, негідники, вони розуміють лише ту мову, якою вони розмовляють з вами. Вони з вами розмовляють мовою насильства.
Давайте з ними почнемо розмовляти тією ж самою мовою. Але не таким засобом, як пропонує дуже багато мрійників і утопістів, які кажуть про те, що ми візьмемо і відкрито на них підемо. Повторюю, винуватців ви навіть не побачите. Ви до них навіть не зможете доторкнутися. Вони сховаються за шеренгами. Поліція особливого призначення, яка на 80% особистий склад є колишні співпрацівники Беркуту та Тетушок. Поліція буде вас зустрічати перед об'єктивами камер, Тетушки будуть з вами займатися, коли цих об'єктивів камер немає. Будь ласка, прошу всіх дуже-дуже подумати над тим, що я сказав. Ми запрошуємо свідків. Ми запрошуємо свідків, які можуть свідчити про те, як державні органи були застосовані, державні повноваження, для того, щоб хтось з вами звів якісь рахунки. Свідки нам дуже потрібні. Я звертаюся до усіх країн. Українці – це дуже велика нація, і нас дуже багато по всьому світу. Ми є глобальною силою. Ми не є просто якимсь етносом, який знаходиться на території, де багато чорнозему, і який хто завгодно може ображати. Ні, син повинно бути закінчено. Ми є глобальною силою. Ми є глобальною силою. І ми повинні за допомогою цього Конгресу створити український Моссад. Аналог ізраїльського Моссаду. Ми повинні створити служби, які будуть пильним оком дивитися за злочинцями, які змусять їх силою, якщо треба, повернутися в легальну юридичну площину. І вже тоді ті оптимісти і ті люди, які прагнуть мирного вирішення всіх цих питань, тоді, коли ми змусимо їх повернутися в легальну юридичну площину, тоді ми передамо вам прапор цієї боротьби. Тоді ви зможете на рівних шансах, на рівних правах здолати і перемогти цю систему, змінити її, реформувати її. Але все починається з того, що спочатку з ними треба почати розмовляти мовою їхню, яка їм дуже-дуже добре зрозуміла. Мова насильства, яку вони використовують до вас. Ми повинні назад розмовляти з ними тією ж самою мовою. Тільки Конгрес може це зробити легальним, як мінімум в очах міжнародного суспільства. Будь ласка, всім треба долучатися, всім треба це обговорити. Будь ласка, в своїх громадських об'єднаннях, в своїх політичних партіях, в своїх політичних течіях. Просто, спокійно, розсудливо. У вас дуже є одна гарна дуже риса характеру українців – це хазяйновитість, ваша хазяйновитість. От з точки зору хазяйновитості подумайте, що краще – іти з прапорами на кийки та вогнепальну зброю, іти з дерев'яними щитами на вогнепальну зброю, чи зробити так, щоб вони навіть не могли зрозуміти, звідки прилетіло. Але вони знають, за що прилетить. І на це подивляться інші і скажуть – ні. Я більш не хочу цим займатися, бо прилетить. Розумієте? Цей Конгрес є політичною подією, але я прошу зрозуміти аполітичність цього Конгресу. Жодна партія не має права монополізувати патріотизм. Жодна партія не має права монополізувати ідеї визволення держави, і які з них саме є правильними. За традиціями славетної ОУН і УПА, нам треба зробити те, що зробили вони колись. Коли в 1943 році на пиці боротьби, під час, коли армія визвольна була самою могутньою в Європі, самою унікальною в Європі, ОУН зробила крок назад і запросила всіх інших для того, щоб створити вищу виконавчу раду. Вищу визвольну раду, в яку війшли люди з тих течій, які вже на той час, на жаль, більшість з них було знищено, або вони самоліквідувались перед обличчям такого ворога. Але туди запросили усіх, туди запросили своїх побратимів зі Сходу України, які навіть багато з них не розмовляли українською мовою. Розумієте? Нам треба вчитися у тих, хто своїми діями, а не словами, нам дав приклад. Ми повинні взяти це на озброєння. Цей Конгрес – це повинно бути зібрання, майбутнє законодавче зібрання. Паралельна гілка влади,
законодавчої влади. Це повинно бути насамперед воля українського народу, а не політична програма якоїсь партії. Тому, будь ласка, практично усім, усім, хто не був помічений будь-якої симпатії до сепаратістів, до російських агресорів, до їх колаборантів або до корупції, будь ласка, двері відкриті, надсилайте запрошення, долучайтеся. Це загальна справа, це треба нам всім. Інформацію про перший національний український конгрес ви можете знайти на моїй сторінці в розділі, де інформація біографічна та місць роботи, де я, наприклад, працював. Ви знайдете там пряме посилання на сторінку. Будь ласка, туди звертайтеся, все читайте, і там ви побачите інструкції, як долучитися. Нема ніякої форми реєстрації. Вам треба на імейл, на адресу електронної пошти, яка написана в пості, який закріплений там зверху, просто надіслати свою заявку, де треба описати в загальних рисах свою громадську діяльність на благо цієї країни за останні 4 роки, та дати контактну інформацію двох поручителів, які можуть поручитися за ваші слова. Це наша загальна справа. Ми повинні це зробити. Будь-який інший метод. Я можу помилятися, але будь-який інший метод, якщо ви дуже добре проміркуєте, ви побачите, де він просто зупиниться в якомусь тупику, тому що далі нічого не можна зробити. Бо скільки б не було прапорів, вони зберуть достатньо космонавтів, щоб не дати змінам статися. Влада, яку треба змушувати працювати, це ненормальна влада. Це ненормальні функції країни. Люди, яких треба по 4 роки просити, щоб вони виконали свої предвиборчі обіцянки, саме те, що вони обіцяли народу, це ненормальні політики. Це є злочинці, це є люди нечесні, які туди йдуть лише за своїми матеріальними інтересами. Їх не цікавлять ніякі політичні інтереси, їх не цікавить безсмертя, їх не цікавить абсолютно благоустрій держави. Вони не збираються ті присяги, які давав президент або кожен депутат, вони не збираються їх виконувати. Добробут народу, вони не пам'ятають цієї строчки, вони цього рядка, вони пам'ятають лише спілкуватися про добробут. І під цим добробутом вони мають на увазі власний. Намагання жити гідним життям, намагання жити не просто морально гідним життям, а також матеріально гідним життям, нічого немає з цим неправильного. Це дуже добре. Це є двигуном будь-якої економіки, розвитку будь-якої країни. Люди просто хочуть жити більш заможні. Але це бажання, цю незламну силу треба направити по правильному руслу. І тоді це буде не якесь цунамі, яке зносить і лише робить велике зло. А це буде якийсь канал водний, який для нація використовує для меліорації своїх земель, наприклад. Розумієте? Тобто потужну силу води, вода може бути дикою і вода може бути, скажімо так, цивілізованою. І якщо ми цю силу за допомогою сучасних законів, процедур, технократичних мір та підняття наших моральних стандартів, якщо ми цю воду, цю жагу наживи направимо в правильне русло, то замість того, щоб руйнувати країну, вона буде розбудовувати країну. Для цього людям треба дати свободу економічну, для цього людям треба дати право на самозахист, для цього треба змінити дуже багато установчих документів в Україні, які прописані або заплутано, або неправильно, або вже за допомогою кишенькової продажної Верховної Ради вони написані на користь олігархів та їх посіпак, а не українського народу. Шлях для цієї роботи може прокласти лише і виключно загальні зібрання української нації, українського народу. І я пропоную зробити їх у вигляді першого національного українського конгресу в європейській країні в травні цього року. Будь ласка, готуйте біометричні паспорти. Будь ласка, збирайтеся, якщо у вас усіх обмаль грошей, щоб зробити таку подорож, можна обрати 2-3 представників від громади чисельністю, наприклад, 15-20 людей. Я звертаюся до діаспори.
Будь ласка, нам треба це зробити. Це дієва, дієва допомога, це дієва акція. Нам треба це зробити. Будь ласка, давайте зберемо кошти для того, щоб допомогти нашим співвітчизникам. Щоб вони могли потрапити на цей конгрес. Щоб свідки могли розказати свою історію. Щоб активісти могли нарешті взяти владу в свої руки. Взяти повноваження. Прийняти історичне рішення. Давайте допоможемо. Давайте зберемо на це кошти. Вже надсилають люди кошти на біопаспорта. Давайте будемо збирати кошти на біопаспорта, на те, щоб люди поїхали, на те, щоб ми зняли це приміщення. Я особисто, що заробляю, я буду давати навіть більше, ніж я повинен давати. Давайте це зробимо. Нас дуже багато, нас 5 мільйонів по всьому світові. Я звертаюся до діаспори. І ви можете молитися на пана Порошенка, хто з вас молиться, але Порошенко – це не є вихід з цієї ситуації, на жаль. На жаль, якщо у вас сидить в голові ще дуже багато радянського, пробуйте позбавлятися. Дивіться на конкретні логічні факти, розумієте? І тоді ви будете розуміти, що треба якась альтернатива. Бо у вас все гарно і все добре відбувається, поки вам не вдягнуть мішка на голову. Вас не повинно хвилювати те, що там робиться, нікого не чіпають з більшості населення. Коли зачепили одного несправедливо, це вас повинно хвилювати. Чи західний світ вас цьому не навчив? Чи західний світ не навчив вас тому, що напад на одного, безпредельний, незаконний напад на одного громадянина, це напад на всю громаду, це напад на все суспільство. Захід живе за цими правилами. Чому ви не навчилися цих правил? Чому багато з вас мають подвійні стандарти і кажуть, що так, ми знаємо, як повинно бути, але, і після цього слова «але» ви починаєте розказувати, маячню, саму справжню. Ви починаєте розказувати, що ніхто не розуміє, бо в Україні воно не так. Ні, воно все так, кров однакова, і їсти хочеться всім однаково. І жахлива смерть насильницька, вона однаково жахлива. Не треба придумувати якісь свої окремі стандарти, бо це називається подвійними стандартами. Стандарт повинен бути один. Золотий стандарт. Гідна людина. Людина, що спроможна захистити своє життя, здоров'я та майно. Захистити свою сім'ю. До того, як якась поліція, яка не зрозуміла, чи вона чесна, чи вона корумпована вже, потрапить на місце події. Пенсії людські повинні бути захищені на міжнародному ринку, а не просто взяли, використовували, а потім після девальвації, після емісії, після всього цього обезцінення дають людям назад і кажуть, ось, що ви напрацювали за 25, 35, 45 років своєї праці. Це знущання. І ви цьому знаходите виправдання. Послухайте пана Порошенка, якщо ви йому так довіряєте. Пан Порошенко сказав, що будь-які зміни, якщо за 3-5 місяців їх не сталося, їх вже не станеться. Це слова з його виступу. Діаспора, я звертаюся до вас. Складаємо гроші. Наш фінансовий хребет може допомогти нації. Спам'ятайте, чому ви поїхали звідти. Спам'ятайте, чи рівень життя вас не влаштовував, чи на вас був якийсь політичний тиск. Спам'ятайте, чому ви поїхали. Подивіться, будь ласка, опити будь-кого в соціальних мережах і люди, які навіть пишуть. І дуже просте питання. Чи думаєте ви про те, щоб поїхати на Захід? І що стосується ваших дітей також, відповісте, будь ласка. Багато людей мають достатньо мужності ще залишатися. Хоча вони дуже мало вірять в те, що стануться позитивні зміни. Багато людей пише про те, що ні, я свою батьківщину не покину, буду вже тут страждати, мучитися до кінця. Але коли питання йде до дітей, 99% пише, ні, я не хочу, щоб діти були тут. Я хочу, щоб діти поїхали туди, а там вже для себе вирішили, може вони повернуться, може ні. Розумієте? Країна, в якій батьки не хочуть, щоб їх діти залишалися в цій країні, це дуже страшно. Це дуже серйозно. І треба про це говорити, а не про ті нещасних 2%, на які піднялася українська економіка за 2017 рік. В той час, коли долар обезцінився на 4%. Розумієте? Перший національний український конгрес. Давайте це зробимо. Дякую за увагу.